ефірі програма «Факти». Для вас продовжують працювати її кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Зірвалося судове засідання по справі Петроса Саркісяна, колишнього директора дитячого табору «Вікторія». Нагадаємо, 15 вересня минулого року у таборі сталася пожежа. Загинуло троє дівчат з танцювального колективу «Адель». Петроса Саркісяну інкримінують порушення вимог пожежної безпеки, що спричинило тяжкі наслідки. На сьогоднішньому засіданні мали розглядатися клопотання мерії щодо зняття арешту з будівель табору. Та адвокат Петроса Саркісяна не з'явився. Детальніше розкаже Олена Логінова. Судовий розгляд мав розпочатися о 2-й годині, але виявилось, не з'явився адвокат обвинуваченого Ігор Карпов. У нас дана стаття передбачає можливість розгляду кримінального провадження без не обов'язково участі захисників. Ви бажаєте саме основним продовжити судовий розгляд кримінального провадження без участі ваших захисників чи не бажаєте? Не бажаю. Суд вважає за необхідним звернутися до ради адвокатів та політиків щодо повідомлення про поведінку захисників у даному кримінальному провадженні завчасно суд не повідомив. І крім того, через їхню явку всіх трьох захисників сьогодні відбулося зрив судового засідання в даному кримінальному провадженні. На суді цього разу мали розглядати клопотання Департамента освіти і науки Одеської міськради про зняття арешту з 11 будівель в дитячому таборі «Вікторія». Ходатайство Департамента освіти та науки Одеської міської ради воно регламентовано тим, що було рішення, по-перше, було припис надано МНС щодо усунення порушень пожежної безпеки. І після цього було винесено рішення Одеським окружним адміністративним судом, що припиняється діяльність цього закладу до усунення цих порушень. З метою, оскільки була ухвала суду про накладення арешту не тільки на розпорядження, а й на користування майном, то, по суті, без користування майном усунути ці порушення пожежної безпеки немає можливості. З цього приводу ми і звернулися з клопотанням, щоб суд дозволив усунути вказані порушення. К ходатайству приложено два документа – рішення адмінсуда о закритті лагеря і рішення судді Кушніренка наложення аресту. Інших документів, підтверджуючих дальніші дії департаменту образування, какого-либо плана по поводу того, каким образом они хотят это исполнять, как они будут ограждать один имущественный комплекс от другого, как они это будут оберегать, каким образом они будут ограждать сгоревшую территорию, которая визуально видна и психологически будет однозначно негативным моментом для детей, вот этих пояснений вряд ли мы получим в судебном заседании. Через те, що на судовий процес не з'явився один з адвокатів обвинуваченого Петроса Саркісяна та один з адвокатів потерпілих, розгляд справи перенесли на 5 червня на 15:30. Планують розглянути питання можливого зняття арешту з 11 будинків дитячого табору «Вікторія». Олена Логінова, Олексій Расамахін. Факти. Батьки однієї з трьох загиблих дівчат Соні Мазур вимагають проведення третьої комплексної експертизи по факту пожежі в таборі «Вікторія». Про це нам повідомила захисник батьків загиблої Оксана Муравська. До експертизи планують залучити міжнародних експертів. За її словами, минулі експертизи в Одесі та Києві не надали вичерпних відповідей на питання слідства і не виявили причину загоряння. Не встановлено ні місце займання, не встановлено причини пожежі, не встановлено швидкості, чому ж така велика швидкість поширення. Враховуючи до обставини, що експертизи, які були проведені державними установами, не дали жодних відповідей на запитання, ми зв'язалися з європейськими експертами, зв'язалися з українськими судовими експертами. І тому ми хочемо провести комплексну експертизу для встановлення істини у справі із залученням іноземних фахівців, що дає можливість провести її незалежно, неупереджено і об'єктивно. Клопотання про дозвіл на проведення такої експертизи батьки загиблої Соні Мазур вже направили до Приморського райсуду міста Одеси. Дату розгляду звернення поки що не призначено. В Одесі перевірили на протипожежну безпеку торгівельний центр «Мегадом», що на площі Толбухіна. На місці події побував наш кореспондент Валентин Блях. На годиннику майже 10 ранку. З хвилини на хвилину у торгівельному центрі пролунає пожежна тривога і розпочнуться навчання. Пожежна тривога.
Під час навчань у рятувальників порвався пожежний водопровід. Заміна пожежного шлангу тривала трохи менше, ніж 5 хвилин. Зараз ми бачимо, як відбувається процес гасіння даху. Даними навчаннями передбачено виникнення умовної пожежі на третьому поверсі, а будівля має 3 поверхи. Складність гасіння в даних закладах обумовлена великою кількістю відвідувачів, великою кількістю пожежної навантаги. Дії всі були спрямовані в першу чергу на евакуацію обслуговуючого персоналу та відвідувачів та локалізацію у тих масштабах пожежі, умовної пожежі, до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Всі, в принципі, люди були евакуйовані, отработала команда у нас автоматично все, що требується по програмі. Люди були евакуйовані. На даному етапі практично торговий центр, всі двері були отработані власне інструкції, круглосуточно дежурять люди. Ми їх інструктуємо, де що знаходиться, вони в курсі, які міри приймають. Все це вони знають. Гасили умовну пожежу 12 одиниць техніки та 42 рятувальника. На це їм знадобилося півгодини. Валентин Блях, Андрій Козюра, «Факти». В Одесі офіційно представили оновлений кінетичний фасад будівлі морського вокзалу. На реконструкцію знадобилося 2 роки та 13 мільйонів гривень. Такий фасад – це набір рухомих панелей, які під дією вітру створюють ефект хвилі. Він змонтований у вигляді металевої рами розмірами 18 на 39 метрів, на якій закріплено близько 5 тисяч пластин. Голова одеської філії Державного підприємства «Адміністрація морських портів України» Ігор Ткачук розповів, що в світі таких конструкцій всього 3. Третя – саме в Одесі. Це нова конструкція. Новий погляд, воно грає на світу, воно грає, коли є вітер. Зараз, на жаль, вітер не з тої сторони, тому це новий погляд на морвокзал. Це тільки початок реконструкції, глобальної реконструкції морвокзалу, далі буде реконструкція площі, далі буде реконструкція цього кругу, реконструкція кіноконцертного виставкового залу буде. Тобто це комплекс робот, який буде гармонійно грати, і які будуть відповідати сучасності. Terrible Kisses – таку назву має виставка графіті, яка відкриється 1 червня в Одеському художньому музеї. Його учасники намалювали свої роботи на стінах виставкової зали. Сергій Козачинський спостерігав за підготовчим процесом і розкаже більше. Це одна з виставкових зал Одеського художнього музею. Тут триває підготовка до відкриття виставки графіті під назвою «Terrible Kisses». В перекладі це «Жахливі поцілунки». Лейтмотив цієї виставки, мабуть, таков, що лож, яка повторюється багато разів, становиться правдою, і ми їй довіряємо. І саме в музеї ми показуємо альтернативну сторону графіті, показуємо те, як це може бути інакше. У виставці беруть участь 6 художників – двоє митців з Одеси і по одному з Києва, Львова та Луцька. Компанію українським графічикам склав їхній колега з Польщі. Роботи художники створюють на стінах виставкової зали. Роблять це без ескізів і попередніх замальовок. Лише одна імпровізація. Розміри муралі складають приблизно 3 на 3 метри. П'ятеро художників свої графіті завершили. Шостий митець заробляє картину. Після цього у виставковій залі розпочнеться генеральне прибирання. І вже наступного дня відбудеться офіційне відкриття виставки. Виставка графіті триватиме з 1 по 25 червня. По її завершенні всі ці роботи будуть знищені, а саме приміщення буде зачинене на ремонт. Сергій Козачинський, Андрій Козюра, «Факти».
Аукціон з продажу стадіону «Чорноморець», призначений на 31 травня, не відбувся. Про це нам повідомив Тарас Єлейко, директор департаменту фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Споруда знаходилася у власності збанкрутілого «ІМЕКСБанку». Фонд гарантування вкладів фізичних осіб отримав арену як заставу по кредитах. Окрім чаші стадіону, на продаж виставили розташовані в тій же будівлі бізнес-центр з рестораном, фітнес-центр та готель. Загальна площа нежитлових приміщень – 80 тисяч квадратних метрів. Аукціон не відбувся в зв'язку з тим, що не було покупців на даний об'єкт. Наступний аукціон по даному об'єкту призначений на 11.06.2018 року. І на даному аукціоні ціна на даний об'єкт знижена на 10% і складатиме 1 мільярд 25 мільйонів гривень. Кінцева ціль у будь-якому випадку – продати даний об'єкт, а саме знайти на нього ринкову ціну. В даний момент є затверджене рішення, по якому він буде торгуватися, і це вже надруковано на сайті фонду і на сайті Прозоро 11 червня за ціною 1 мільярд 25 мільйонів. 14 травня ми відправили інформаційний запит на ім'я гендиректора футбольного клубу «Чорноморець» Анатолія Місюри з приводу того, де буде грати команда після продажу стадіону. Сьогодні отримали від прес-секретаря клубу таку відповідь. Сезон ще не почався, тому що щось рано говорить. У нас вопрос не обсуждав. Ми граємо в цьому стадіоні. Що? В Одесі на стадіоні «Динамо» відбулися щорічні всеукраїнські змагання серед дітей віком до 13 років, присвячені Дню захисту дітей. Хлопці та дівчата з 22 областей України змагалися у бігу на 60 та 500 метрів, стрибках в довжину та метанні м'яча. У кожній команді є діти уразливих категорій. Тобто діти, які стоять на обліку превентивної поліції, діти-сироти, діти з інтернатів. Цей захід присвячений для того, щоб привити дітям любов до спорту, загортувати їх і відірвати дітей від вулиці. Це саме головне завдання цього заходу. Щоб діти побачили, що таке спорт, що таке фізична культура і приймали активну діяльність у свою розвитку. Гришко Валерія, Запорожжя, 10-7. Это не чемпионат Украины, это соревнование трудно с тем, что многие здесь дети не подготовлены. Им нужно помогать именно освоить правила соревнования, ну и, конечно, привлечь их к занятиям спорта. Беги! Дядя, беги! Опинилася тут досить незвичайним образом, мене покликали, тому що не було кому бігати за п'ятий рік, а пробігла я дуже погано, не очікувала такого від себе. Нас запросили з поліцейського відділку, щоб ми прийняли участь. Побачили просто, як я бігаю, і Іван Васильович взяв мене сюди. В Одесу. На що сподіваєшся? На що розраховуєш? Ну, хочемо виграти ці змагання. І це всі новини на цю хвилину. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, а поза студією – вся команда нашої програми. Дивіться факти також на нашому каналі на YouTube і підписуйтесь на нашу сторінку на Facebook. Дякую, що були з нами. Гарного вечора.